Сьогодні ми зібралися знову з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка назвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Недашківського Євгена Вікторовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Євген був щирий, добрий, мудрий, наполегливий та розумний. У нього завжди була купа ідей та планів. Він був прекрасним сином, люблячим батьком, люблячим братом. Євген Вікторович служив старшим лейтенантом, командиром інженерно-саперного взводу механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 16 липня 2023 року в районі населеного пункту Кемарик Покровського району Донецької області під час здійснення розмінування підірвався на мінно-вибуховому пристрої. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Недашківського Євгена Вікторовича. Ми зібралися, аби попрощатися та спільною молитвою провести в останню дорогу Євгена Вікторовича, нашого героя, українського героя, який залишив свою маму, залишив свою сестру, доньку, своїх рідних, близьких, змінивши домівку на окопи і пішов боротися за те, щоб ми були українцями. Він пішов відстоювати цілісність, незалежність нашої батьківщини. Ми повинні пам'ятати, що Євген Вікторович віддав за нас з вами найдорожче. Він віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні пронести все своє життя, передати нашим дітям, нашим наступним поколінням. Слава Україні! Дорога родина, шановна громада, сьогодні ми вкотре зібралися в цьому храмі сумної нагоди. Сьогодні ми прийшли віддати слова вдячності нашому герою, нашому захисникові, офіцеру, який виконав свій обов'язок, який належить офіцеру. Залишивши власну домівку, він пішов захищати нас з вами. Молода людина, якій ще жити та творити, людина, яка любила життя, який мав багато друзів, який любив свою родину, свою маму, свою сестру, доньку. Він зрозумів, що прийшла небезпека в нашу державу, і він не міг залишитися вдома. Він пішов захищати нас з вами. Немає слів для втіхи родині, близьким, друзям, побратимам. Від імені міського голови Сергія Нанка, від всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні! Запрошуємо усіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Thank you.
черговий раз молитва за нашого воїна. Черговий раз ми знову збираємося для того, щоб з молитвою до Господа Бога провести тіло нашого героя. Його привезли звідти, з бойових дій, там, де забули, що таке отакий мирний, спокійний час. Там, де мріють і роблять все для того, щоб сюди, до нас, не прийшло то жахіття, яке твориться там. Там наші хлопці думають про своїх дітей, маленьких дітей своїх, які там десь, в тилу, але в мирній частині нашої території. Вони знають, за що борються. Бо вони знають, який кровавий і підступний ворог. Погляньте на фотографію нашого героя-воїна. Погляньте, який радісний, життєдайний, повний надії, бажання життя. Він бажав жити. Так само і кожен із нас. Але він бажав жити у вільній, соборній, суверенній державі, де ніхто не буде показувати свою владу, принижувати наші традиції, принижувати нашу мову, принижувати нашу церкву, звичаї наші. Сьогодні ми споглядаємо на офіцера, нашого воїна, нашого героя, який завжди казав: хлопці, піду я, тому що ви так не вмієте. Він беріг своїх підлеглих, бо він знав, що в них теж є діти, що вони теж хочуть жити і хочуть дочекатися перемоги. І роблять все для цього. Але, на жаль, такі хлопці гинуть. Відходять у вічність. Витривши баланс Терезі, зберегти життя і втратити державу, або загинути героєм і зберегти державу для своїх дітей, для своїх нащадків. На жаль, не всі сьогодні це розуміють. Сьогодні я мав вже їхати на фронт, але не міг я залишити цю родину з цим горем і розділити біль і печаль цієї родини. Дякуємо вам, матусю, за цього сина. Дякуємо за цього героя. Не знаю, як будуть шанувати українці його, але знаю точно, що Господь оцінив його жертву заради батьківщини, заради ближнього свого. Так, як казав, у заповіді любові немає більшої любові, ніж віддати душу свою за друзів своїх. Він виконав цю заповідь до кінця. І сьогодні ми молимося, щоб Господь заради цієї жертви оселив душу його в місці світлому, в місці спокійному, де немає жити ні болі, ні печалі, ні зітхання. Настала хвилина останнього, що Христа, не дождівським дівем, Віктор Чуєв.
таких людей не буває. На жаль, найкращих забирає війна. Яким він був? Чудовим, чесним, порядним, добрим, відповідальним, життєрадісним, світлим, невтомним. Найкращим. Я пам'ятаю, як він співав у зернятку. Тобто це був активний хлопчик в школі? Дуже. Він взагалі дуже хороший клас був. І ну, я пам'ятаю, як він співав. І, мабуть, не дарма він ходив в це зернятку, співав українських пісень і став справжнім українцем. Ми його запам'ятаємо усміхненим у соняхах і щиро протягнутою квіткою всім людям. Дякую за честь вчити таких дітей. На жаль, це вже четвертий випускник, який загинув на цій війні. І хочеться побажати його батькам, ну, я не можу сказати, не горювати, але пережити цю трагедію, цю втрату, як кров до його безсмертного життя. Тому що про нього будуть пам'ятати однокласники, вчителі, друзі, люди, які його знали. І головне, його дитина. Його родина буде пам'ятати, і так Женя буде жити поміж нас. І ми раді, що у нього знайшлося багато друзів, які сьогодні прийшли підтримати і родину, і одне одного. Тому що коли йде людина, це страшно важко. Але він пішов гідно. Він прожив коротке, але надзвичайно гідне життя. Дякую.